Всіх вітаю. Тема сьогоднішнього відео – зимовий сорт яблук, стійкий до основних грибкових захворювань під назвою Harmony Deorina. Це дерево дало другий врожай в саду. Що саме головне, цей сорт дуже смачний. У нього такий мускатно-дюшесний присмак, дуже соковите, просто чудове. Я цей сорт рекомендую кожному посадити в садок. Зберігається в звичайних умовах дуже класно, до самої весни. Дає врожаї, бачите, теж рясні. Збір врожаю в Центральній Україні початок жовтня, споживання з грудня місяця і до весни, до березня. Зараз буду проводити збір врожаю. Ось отакий має вигляд яблуко. Тримаюся на дереві більш-менш непогано. Червоний гарний рум'янець. Треба сажати цей сорт на сонці, щоб плоди були ось отакі нарядні. Клас. Ну вже давайте взимку продегустуємо його. Я вам покажу, який вміст цукру, яка вага. Ну і разом спробуємо, який він на смак. Не перемикайтесь. Так, сьогодні в нас 12 січня 2024 року. Ось яблуко Harmony Deorina після зберігання. Вважаю, що його вже можна споживати. Це зимовий сорт, він гарно зберігається, має дуже насичений, приємний смак дюшесу. Яблука не дуже крупні, такі десь приблизно 200-250 грам в середньому. Ось бачите, 200. На сонці дуже гарний такий червоний вигляд у них, забарвлення. Так, може бути ось трохи таке, як у редчіфа, з такими ребрами, трохи видовжене. Якщо сонця хватати не буде, буде ось отакого кольору, більш жовтого, з таким легким рум'янцем. Якщо на сонці, то рум'янець буде ось отакий, прям червоний-червоний. Так, 220 грамів. Так, ну давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Слухаємо, як воно тріщить. Цей сорт при зберіганні не в'яне. У нього м'якоть, в принципі, постійно тверда. Не стає рихла. Так, дивимось по соку. Це... трохи натискаю, яблуко, бачите, соковите. Так, давайте проміряємо, який вміст цукру. Зараз достану рефрактометр, бо на вулиці зараз мінус 10, холодно. Так, а в мене вже пальці замерзли. Так, о, ну швидко, поки не замерзло, дивимось, що покаже. 14 показує. Ах! Пальці мерзнуть. Ось оце яблуко, коли підносиш до носа, і відчувається дуже виражений такий насичений запах. Яблуко це душисте. Зараз попробуємо, і дуже воно класне на смак. Яблуко має виражений присмак яблука, груші і, напевно, трохи барбарису. Оце все в перемішку. Воно є солодке, з приємною дуже кислинкою. Ця кислинка більш нагадує оце грушу дюшес і барбарис. А саме яблуко, воно таке солодке. М'якоть у нього щільна, тверда.
така скалуюча і дуже соковита. Яблучко дуже смачне. Хто полюбляє зимові сорти яблук, ось оцей сорт, він має дуже високий рівень врожайності. Так само воно йде імунне від перші. Плюс цьому всьому воно дуже смачне, з дуже вираженим присмаком, ароматом. Оце хто полюбляє дуже такі смачні яблуки. Оце по-любому цей сорт треба посадити в сад. Ви 100% не пожалкуєте. Він мені дуже до вподоби. Я його насадив в 4 дерева в саду, бо смак класний. Хто не пробує цей сорт, теж він дуже-дуже подобається. Тим паче він гарно зберігається. Ось такі невеличкі характеристики по даному сорту. Є трохи живця для щеплення. Кому цікаво, звертайтесь у Viber. Так, всім гарного дня, до побачення.